Я хочу дійсно запросити всіх бажаючих на цикл тренінгових занять по об'єднанню сім'ї. Всі батьки, у яких є підлітки десь приблизно 14-16 років, цей курс буде саме для вас, тому що це такий вік, коли діти вже не сильно знають, як спілкуватися з батьками, батьки теж не знають, як підійти до своїх дітей. І ми будемо розвивати тематику для того, як здружити сім'ю, ті теми, на які вони зможуть спілкуватися. Одна із тем – це буде і про кохання, і про безпеку в відносинах, взагалі про сім'ю, про друзів. Тому дуже варто його відвідати, це дуже-дуже цікавий проєкт. Це буде декілька зустрічей, і будуть вони відбуватися у нас на базі нашого Центру соціальних служб в готелі «Сміла» на другому поверсі. Окремо у нас буде декілька груп, це група мам, група пап, дівчат і хлопців. У нас зараз ще йде набор, ще не вся група зібрана, тому було б круто, якби ви до нас доєдналися. Я впевнений, якщо ви попадете на наш цикл курсів, ви точно не пошкодуєте і будете в захваті від зустрічей. Чому варто відвідати наш тренінговий курс? Тому що відгуки від самих учасників після проходження нашого курсу були надзвичайно важливими для нас, як для тренерів. Багато дітей знайшли спільну мову зі своїми батьками. Вони почали більше довіряти і радитися саме своїми рідними. Є такі результати, коли діти, які вже 15 років, є досвід паління, вони кидали паління або казали алкоголю ні. Тому я думаю, це дуже варто в наш зараз сучасний світ впроваджувати саме такі курси, програми. Сьогодні у нас відбудеться перша зустріч, вона буде о 5-й годині вечора. Взагалі ми і плануємо, щоб у нас кожного вівторку о 5-й вечора йшов наш тренінг курс. Але також сьогодні ми проговоримо з батьками, коли їм зручно, з їхніми дітьми, можливо, це буде двічі на тиждень, а саме вівторок і четвер. Тому чому б його не відвідати, коли він безкоштовний і у нас в місті? Ви можете записатись або зареєструватися за стаціонарним номером телефону, це 20740, або за мобільним номером телефону 099-412-41. Це мій особистий номер телефону. Телефонуйте, записуйтесь, всіх будемо раді бачити.